та Дональда Трампа провели у Лос-Анджелесі у комедійному клубі під назвою «Фабрика сміху». Серед претендентів на звання найкращої копії Трампа була навіть жінка. Кожен конкурсант мав по 10 двохвилинних виступів, під час яких у манері чинного президента говорив на його улюблені теми – Обама, Сирія та стіна на кордоні з Мексикою. Переміг Джон Ді Доменіко із Лас-Вегаса. Як нагороду він отримав право вести щотижня популярне комедійне шоу на веб-сайті клубу.